Сніг розтанув, а разом з ним і асфальт. Принаймні таку картину можна побачити на вулиці Чорновола. На узбіччі дороги утворилися чималі ями. В комунальному департаменті пояснюють, просто зима видалася нищівною для вулиць, де більше 10 років не було капітального ремонту. І так застаріле покриття розсипається з приходом тепла. Перспективи оновити вулицю Чорновола теж найближчим часом немає. Максимум, на що вона може розраховувати, це знову ямковий ремонт. Я думаю, що наступного року вона вже десь точно мала з'явитися у капітальному ремонті. В цьому році буде поточний ремонт. От ті ями, які є, вони будуть забиті, але ми розуміємо, що поточний ремонт, тобто він не дасть гарантії, що там років 3-4-5 не буде відповідно проблем з цією вулицею. Тобто це є забивка ям. Зате у список запланованих комплексних ремонтів на цей рік потрапила вулиця Незалежності. В управлінні капітального будівництва пояснюють, це перехідний об'єкт, який почали облаштовувати в минулі роки і зараз планують остаточно завершити. Загалом цьогоріч в УКБ хочуть відремонтувати понад 30 вулиць. В перелік потрапила і Коновальця на ділянці від Січових Стрільців до Сахарова. А також низка інших вулиць, як в середмісті, так і на околицях. Зокрема, буде свято і на Вовчинецькій. На вулицю Вовчинецьку 2 мільйони 940 тисяч фінансування. Значить, вулиця Ушинського, це від вулиці Промислової до вулиці Сагайдачного, також вулиця в жахливому стані, потрібно її робити. Вулиця Дорошенка, це якраз те, що я говорив, від вулиці Сухомлинського до вулиці Довженка. На вулицю Дорошенка передбачено 1 мільйон 700 на цей рік. На цю частину. До речі, щодо поточного ремонту, то до нього цьогоріч влада залучатиме додаткових підрядників. Спеціальний тендер планують оголосити наприкінці цього тижня. Щоб було більше бригад, ми хочемо мінімум 6 бригад, щоб виходило одночасно місто. І до Дня міста, десь до кінця травня місяця, ми маємо поточним ремонтом всі вулиці відремонтувати. А далі вже будемо працювати капітально. От, тому щоб не було такого, що там вересень місяця ми ще поточним ремонтом ями десь ремонтуємо. Розпочати ремонт доріг франківські комунальники планують, як тільки це дозволить погода. Спершу візьмуться за об'єкти, які не встигли завершити торік. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.